Торгівля людьми, контрабанда, нелегальна міграція. Цьому протидіє Державна прикордонна служба. Боронити рубежі нашої країни нерідко ризикуючи своїм життям. До такого прикордонникам не звикати. Згідно указу президента, з нагоди 27-ї річниці незалежності України Мукачівському загону присвоїли почесне звання імені Героїв Карпатської Січі. Мукачівський прикордонний загін взяв під охорону 467 кілометрів нашого кордону, охороняючи кордон з трьома країнами Європейського Союзу. З них на сьогоднішній день пройшли бойові дії з вашого загону 670 військовослужбовців, 92 нагороджені державними нагородами. Це, я рахую, великі здобутки. Під час виконання служби були поранені більше 430 прикордонників, 70 службовців загинули, 5 вважають зниклими безвісті. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання. Про трагічні сторінки історії забувати не варто. Багато років тому січові стрільці продемонстрували мужність та героїзм під час захисту вітчизни. Карпатська Січ – це є складовою частиною історії Закарпаття. Територія була підвержена агресії, і Карпатська Січ була основною бойовою одиницею, яка воювала. Багато було вбитих, багато було полонених, багато було інтернованих. Це дійсно трагічні історії. Карпатська Січ, ім'я якої виносити героїв цієї Карпатської Січі, вона утворилася в 39-му році і перша прийняла бій від гітлерівської коаліції. На той час, в 39-му році, загинуло біля тисячі наших побратимів, охороняючи українську, Карпатську Україну тоді, республіку нашу. До бойового прапору Мукачівського прикордонного загону прикріпили іменну стрічку. За словами голови Державної прикордонної служби України, пріоритеті у відомства – підвищити соціальні гарантії службовців та покращувати матеріально-технічне забезпечення загонів. Ми постійно розгортаємо, як кажуть, нове обладнання, розгортаємо нові інженерні споруди, і ми будемо укріплювати наші кордони. Це не тому, що ми будуємо якісь там перешкоди з Європою. Ми будуємо перешкоди для тих людей, які не хочуть жити згідно наших законів. Це і протидія нелегальній міграції, це протидія контрабанді, це і торгівля людьми. Військовослужбовців загону, які особливо відзначились під час несення служби та виконання обов'язків і захисту територіальної цілісності України, нагородили президентськими відзнаками. Адам, голови державної прикордонної служби України,